Херсон під масованим обстрілом. Росіяни гатять по місту з артилерії різних калібрів. Очільник області Олександр Прокудін закликає жителів міста перебувати в укриттях. І детальніше про оперативну ситуацію в регіоні буду говорити з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю, слава Україні! Отже, буквально годину тому очільник області Прокудін повідомив у соцмережі, що Херсон під масованим вогнем росіян. Розкажіть нам, що відбувається зараз і чи триває обстріл? Зараз трошки тихше, але тут дійсно було пекло. Десь о 19:15 все почалось. Були перебої зі світлом. Зараз також в деяких районах немає світла, але вже наші енергетики зранку будуть займатися, тому що зараз це і небезпечно, і також ми розуміємо цю важку роботу, просимо всіх з розумінням до цього поставитись. Почалося 19:15, масово почали обстрілювати змішаними снарядами, це і артилерія, міномети, і ЗСВ, тобто канонада така була, що світло було як днем. І спочатку ми отримали повідомлення серед місця про двох жінок, родичок, одна дитина, 15-річна, і будучи жінка, і мати, чи бабуся. Також діти з цієї адреси отримали повідомлення про те, що загинула 75-річна жінка. І поряд ще одна жінка, трохи пізніше надійшло повідомлення, яка поранена була внаслідок цього обстрілу. Обстріли продовжувались, з іншої адреси також повідомлення про жінку поранену. Потім росіяни обстріляли автомийку, АЗС там, поряд з автомийкою постраждав чоловік, який рухався на автомобілі поряд. На АЗС постраждав працівник АЗС. Обстріляли росіяни і одну із поліклінік, було пошкодження самої поліклініки. Ще двоє людей трохи пізніше надійшло надійшло повідомлення про поранення. Наразі відомо нам попередньо про одну загиблу людину та восьмерих постраждалих, на жаль, внаслідок всього масованого терористичного акту чергового. У вас є припущення, з чим це пов'язано? От коли востаннє такий масований обстріл був? Масований обстріл в день був 13 листопада, буквально позавчора. Було два дні більш-менш, хоча також сьогодні також і ВДЗ пообстрілювали. Там є і загиблі, і поранені вчетверо. І зранку також є загиблі в Херсоні. Чоловік загинув 68 років народження, 68 років, і жінка. Тобто сьогодні вже як мінімум троє людей загинуло на Херсонщині внаслідок російської агресії. Чи супроводжують вони, коригують свій вогонь, застосовуючи БПЛА? Так, ми це бачимо, і коли, перш за все, тому що коли погода марна, обстрілів менше. Коли сонячно, більш-менш ясно і зоряно, то на жаль, обстріли більше. Пане Олександре, я вам дякую за те, що знайшли все ж таки змогу нас повідомити, що відбувається на Херсонщині. І все, що можу побажати, бережіть себе і тиші вам довгоочікуваної. Дякую. На прямому зв'язку з нами був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.